Як це жити в стані стресу, постійному очікуванні війни і нападу будь-якої миті? В реальності життя на пороховій діжці. Ізраїль живе десятиліттями. Всі дії на випадок надзвичайного стану розписані посекундно. Всі жителі знають, куди бігти, що брати і де надійно можна сховатися. Спеціальний репортаж з Ізраїлю. Тривожними сиренами в будь-який час доби тут нікого не здивуєш. Ізраїльсько-палестинський конфлікт триває десятиліттями. Обстріли і провокації – буденна історія для місцевих мешканців. Найбільше дістається південним районам країни, які межують із сектором Гази. Це смуга протяжністю 60 кілометрів. Як діяти у випадку загрози, знає кожен мешканець прикордонної території. Армія дає нам, мешканцям прикордонних поселень, точні інструкції, як діяти в тій чи іншій екстремальній ситуації. Повітряна тривога у нас в нашому районі означає ракетну чи мінометну атаку зі сторони Гази. І ми маємо всього 10-12 секунд, щоб сховатися. Швидко дістатися до укриття – головне завдання цивільного населення. В багатьох нових чи реконструйованих будинках є спеціальні кімнати безпеки з укріпленими стінами і броньованими дверима – мамади. Там, де їх немає, влада організовує інші варіанти, зокрема бетонні бункери у дворах. Ось наше укриття – це куб з посиленого бетону, який стоїть одразу поряд з домом. Тому що у нас дуже мало часу, аби дістатися сховку. Система оповіщення і комунікації з населенням в Ізраїлі працює зразково. Є спеціальна служба громадянської оборони, яка надає потрібні детальні інструкції. Інформацію доносять усіма доступними способами – через телебачення, радіо, інтернет, смс-повідомлення. Часто керують підрозділами громадянської оборони досвідчені колишні військові, такі як Ейяль. Він відслужив в армії 24 роки і після відставки продовжив захищати свою країну. Ейяль організовує захист 20 поселень у своєму районі. Також у прикордонних землях формують озброєні загони самооборони. Така система працює у кожному населеному пункті. Є певний набір місцевих жителів, з яких формуються чергові загони. Вони піднімаються по тривозі, коли армія сповіщає про небезпеку. Військові повністю інструктують нас, як діяти, аби захистити населення. Найбільше за останній час загострення між Ізраїлем і сектором Гази відбулося у травні минулого року. Хамас здійснював масовані обстріли території Ізраїлю, за добу випускав по кілька сотень ракет. Під час таких гарячих фаз основний удар на себе бере система протиповітряної оборони «Залізний купол». Вона дуже ефективна у боротьбі із палестинськими ракетами малої дальності і артилерійськими снарядами. Як наслідок, у ході нової хвилі конфлікту загинули понад 200 палестинців і всього 11 громадян Ізраїлю. Нещодавно ізраїльська армія розпочала тестування морської версії залізного купола «Сідом», яку встановлюють на борту військових кораблів. Разом із потужним радаром, який розробили спеціально для захисту територіальних вод, система в ході навчань успішно виявляла загрози, такі як ракети, безпілотні літальні апарати, крилаті ракети. Перехоплювачі знищили усі цілі з ідеальною точністю. Сутність існування Ізраїлю після проголошення незалежності 1948 року дуже влучно описала колишня прем'єрка, уродженка Києва Голда Меєр. «Ми хочемо жити, наші сусіди хочуть бачити нас мертвими. Це лишає не дуже багато простору для компромісу». Ізраїль у військовому і технічному плані весь час намагається бути на крок попереду тих, хто його оточує. І поки йому це вдається. Ірина Полотай, Григорій Бадо, Факти, ICTV.